Суть цієї акції в тому, щоб передати посольствам країн Ради Європи звернення що до того, що 16-17 числа в Хельсінкі буде відбуватися комітет Ради міністрів Ради Європи, і вони там будуть обговорювати взаємодію з Росією. І наша задача, щоб будь-яка взаємодія з Росією починалася з питання спочатку звільніть політв'язнів. Тобто, причому політв'язнів, воєнних в'язнів, всіх, кого Росія захопила і кого ми називаємо в'язнів Кремля, це 98 людей, які були захоплені в Криму та в Російській Федерації зараз утримуються там в тюрмах. Це 120 людей, які в підвалах ОРДЛО, і це 24 власне наших воєнополонених морських моряків. От. І відповідно наша задача звернути їх увагу, і ми звертаємося через це посольство, символічно передаючи їм лист від політв'язнів. Власне, зазвичай ми просимо писати політв'язнів, а тут вони якби написали посольство для того, щоб посольство передало це міністру закордонних справ, який буде власне в Хельсінкі на цьому комітеті. То я особисто Олега знав про Автомайдан, якби і він теж кримчанин. 5 років вже хлопчина там сидить. Ну, відчуваю трохи, знаєте, таке, що зрадили ми його там, залишили його, не підтримали своєчасно. Треба перемогти кацапам, кацапи, розумієте, щоб звільнити Олега. Що ми можемо зробити? Думаю, хоч такими акціями, хоч Олег може хоч через якусь там. Хто-то йому передасть, може, що ми його пам'ятаємо, що ми знаємо, що він один з перших українців, який став на захист там, Криму України на самому початку окупації. Ми йдемо двома маршрутами. Перший маршрут буде по Богдана Хмельницького, починаючи з німецького посольства, далі посольство Австрії, далі Швеція, далі Чехія, Грузія, Данія і Кіпр. Друге буде маршрутом через Ярославий вал. Польща, Норвегія, Фінляндія, Франція, Угорщина, Італія та Словаччина. Наша задача передати в кожному посольстві символічний лист звернення. І долучайтесь до нас, будь ласка, ми будемо раді всім супроводжуючим з плакатами і підтримкою, власне, звільнення наших політичних в'язнів. Доброго дня. Ми хочемо подякувати вам за вашу підтримку в Україні і вручити символічний лист від українських незаконних ув'язнених бранців Кремля на ім'я міністра закордонних справ Польщі. Дякую, відомо. Я, звісно, передам цей лист. І я можу вам сказати, і це звісно, що Польща підтримує це діло. Україна вам вдячна. Thank you for keeping this very important issue. Hey guys, how are you? And to save Ukrainian Kremlin's political prisoners. Акція пройшла успішно, ми навіть більше, ніж ми очікували. Нас певним чином прийняли в кожного посольства, десь до нас вийшов представник, як, наприклад, це було в Польщі, як це було в Франції, як це в Італії зараз було. Десь ми передали через охорону або через поштову скриньку, як це було в Угорщині або в Норвегії. Але всюди лист прийняли, всюди пообіцяли його передати сьогодні, завтра на стіл міністрові, щоб він встиг з ним ознайомитись. І тому ми очікуємо, що рішення Комітету міністрів Ради Європи 16-17 травня буде точно не на користь Росії, але на користь України.
because we are concerned that we